Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Лукашенко вже знає про кінець Путіна, саме тому білоруський диктатор за дорученням Патрушева починає говорити про термінові переговори. Та навіть виганяє залишки російських військ з території Білорусі. Крім того, Лукашенко готують терміновий борт до Китаю та Києва. Там він почує пропозиції китайців. Згодом борт до США, а потім він говоритиме з українськими політиками. Його знову хочуть зробити посередником. Все частіше і частіше різні особи говорять про переговори. Паралельно з цим Орбан уже в Москві. Тарас Чорновіл пише наступне. Орбан уже в Москві узгоджують з Пойлом те, про що утихаря і без свідків домовлялися із ЗЕ. Ще раз, запам'ятайте мої слова. Наша зелена погоджується практично на усі вимоги Пойла і без мук сумлінно пішло б на ті технічні варіанти, які б йому привіз Оман. Але у його цікавить лише одне. Час, щоб задурманити. Достатньо однозначно зацьковувати своє населення, виснажити армію, ще перекласти непопулярні або й скандальні рішення на інших. Для цього йому ще треба пару самітів, втоми західних партнерів, погіршення ситуації на дипломатичному і на воєнному фронтах. Чому активно зараз сприяє? До речі, все це нині, коли ЗЕ з Єрмаком та його шавками добувають армійське командування та дезорганізовують оборону на східному фланзі. Цілком задовільняє Путлера і Орбана, тому ЗЕ ризикнуло відмовитися від пропозиції. Саме через це ні Орбан, ні Пойло на таку відмову не образилися. Орбан навіть дякував. В той же час дипломат Роман Безсмертний переконаний, що армію Білорусі контролює Москва. Однак, з його слів, використати ці сили проти України немає можливості з двох причин. Лідер Білорусі Олександр Лукашенко лише не контролює силові структури України та є маріонеткою Кремля. Про це у коментарі «Фокусу 1 листопада» розповів український політик та дипломат Роман Безсмертний. Що контролює Лукашенко? Територіальну оборону, яка, як не дивно, у Білорусі створена, бо вона не така серйозна, яка, але він її контролює. Він не контролює ні Міністерство оборони, ні Генштаб. Він контролює слідчий комітет, але не КДБ та розвідку, зазначив експерт. Зі слів політика, говорячи про вплив Лукашенка на ухвалення рішень щодо білоруських військ, це обманювати себе. Армію Білорусі повністю контролює Росія. Лукашенко у повній залежності, він є маріонеткою кремлівського фюрера, підкреслив Безсмертний. Він пояснив, що Москва контролює більшість силових структур у Білорусі, винятком є лише окремі фрагменти. Експерт нагадав, що у Білорусі вже двічі відправляли у відставку керівництво, яке відповідало за мобілізацію населення. З його слів, метою було зібрати кадри для приватних армій та збільшити їхню кількість. Для нинішніх умов білоруське військо – це те, що намагається гарматним м'ясом, називається. Воно не здатне здійснювати операції з актуальними вимогами, особливо те, що стосується театру воєнних дій в Україні. Пояснив Безсмертний, він наголосив, що це і не дає можливості кинути білоруські сили у бої. Окрім того, на ситуацію впливають і настрої всередині країни. Політик завірив, що більшість білорусів проти бойових дій в Україні, водночас він закликав не забувати, що частина населення все ж підтримує дії Путіна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!